Розберемо слово криголам забудовою. Визначимо закінчення. Для цього змінимо слово. Криголаму, криголамом, криголами. Частина, яка з'єднується після М. У нас її немає. Напишемо, що закінчення у нас нульове. Все слово є основою. Ми бачимо, що слово складається з двох частин крига і лам від слова ламати, тобто в цьому слові два корені. Визначимо перший корінь. Крига, крижаний тут є чергування, кригами. Частина слова, яка повторюється у цих словах, спільна частина корінь. Корінь криг. Друга частина лам. Ламати, ламаний, зламати. Спільна частина лам. Це теж корінь. Буква О між двома коренями, що з'єднує їх, називається інтерфікс. Ми виконали розбір слова криголам.